загинув на полі бою у Краснодонському районі Луганської області. По суті, вже бій закінчився. Ця самохідна установка їхала, вона була з повним боєкомплектом, і снаряд вибухнув, снаряд попав в той БМП. Загинуло тоді троє хлопців з Волині, і четвертий був контужений, але він залишився живим. Мама віддала його документи, навіть, от дивіться, та, що у роддомі причеплено було до ручки, вона все зберігала, і ми попросили, щоб вона нам зібрала документи і деякі матеріали, фотографії. То оте, що вона зібрала, ми, звичайно, помістили тут, у шкільному музеї. Зошит спогадів мама зберегла, і я взяла цей зошит спогадів, коли вони писали, вже десь був 8, 9, 7 клас. Отут, бачите, його виряджають армію. Він служив у десантних військах, спочатку у Львові, а потім у Миколаєві. Ігор був дуже добрим. І він був такий дуже веселим хлопцем. Він ніколи не лукавив, він ніколи не ображав нікого. В цьому класі він навчався. Тут вже якби старшокласники вчаться. Так. Вони навчалися, був фізико-математичний кабінет, і в цьому кабінеті вони навчалися. От ви потерпіли внутрішню втрату, і село потерпіло втрату Ігоря. А ваша якась думка з того всього, що відбувається в країні, як ви на це все дивитеся, ваше ставлення, чи вам це набридло, чи ви втомилися від цього? Мені дуже шкода тих хлопців, які йдуть воювати, які віддають життя своє. Хотілося б, щоб ті життя були недаремними, щоб в країні щось змінилося, і щоб ті учні, яких ми зараз виховуємо, щоб діти, навіть наші внуки, вже жили дійсно в такій хорошій Україні. Квітучий, могутній, де б не було корупції, не було брехні,